Марія Тарасюк викладає уроки хімії в Миколаївській загальноосвітній школі номер 39 імені Юрія Макарова. Більшість дітей, а це приблизно 70% від загальної кількості учнів, які вивчають хімію, дистанційне навчання сприймають на хорошому та достатньому рівні. Та навчання саме в школі може покращити результати в рази, говорить жінка. Спілкування очне один на один або один з класом – це набагато краще. По-перше, вчитель передає емоції натурально, вживу. Це завжди діти відчувають. Тобто емоційний стан дітей вчитель відчуває, наприклад, дитина не може зараз засвоїти матеріал, тому що погано себе почуває. А на екрані цього не побачиш. В школі номер 39 до очного навчання мають вийти 350 учнів, розповідає Марина Демиденко, директорка Миколаївської загальноосвітньої школи номер 39 імені Юрія Макарова. Ми провели моніторинг серед батьків. Ми вивчили думку як голів батьківських комітетів, так і самих батьків відносно того, чи згодні, чи підтримують вони, щоб діти вийшли з понеділка на навчання, старша школа. І враховуючи думку батьків, було вирішено, що ми розпочинаємо з понеділка змішане навчання. 4 дні, понеділок, вівторок, середа, ми навчаємося очно в школі за партами. Четвер також вирішено ще навчання задля збереження життя і здоров'я наших дітей перед виборами в п'ятницю, в понеділок і вівторок ми переходимо на дистанційне навчання. Умови навчання в миколаївських школах не змінюються. Вчителі мають вимірювати температуру, використовувати маски та щітки. Діти 5-11 класів тільки на перервах мають носити маски, говорить перший заступник Миколаївського міського голови Володимир Криленко. Директора шкіл мають право робити, припиняти заняття в тому чи в іншому класі у разі виявлення хворого або дитини, або вчителя, що й робиться на самом ділі. І якщо буде багато учнів, ну як в постанові Кабінету міністрів, більше 50% учнів захмиріє, то зрозуміло, ця школа не буде продовжувати навчальний процес в звичайному режимі. Тому вимоги не змінилися, до вимог ми готові, школи мають все, що треба для цього. Відновлювати навчання в закладі або продовжити навчальний процес дистанційно керівництво шкіл вирішує самостійно, в залежності від епідситуації в кожному окремому закладі. Ольга Руда, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.